Якщо ваша любов не терпить пафосу. Якщо їй тепло у затишній атмосфері з сотнями свічок та звуками саксофону. Jazz Love. 14 лютого о 22.00. Найкрасивіші пісні про кохання для вас співатимуть Лана Меркулова, Ольга Нека та Аня Коханчик. Якщо ви щасливі, та навіть якщо ви ще не знайшли ваше кохання, цей вечір ви запам'ятаєте назавжди. Jazz Love. Арт-клуб 44. Живий звук. Квитки у щастя на сайті клубу.